Таємниці, несподіванки і загадкові символи. Франківець Богдан Савлюк презентував свій дебютний роман «Орден місяця». Сюжет книги розгортається в сучасній Україні, проте одночасно занурює читача у вир історії. Відомі постаті минулого, славетні міста та знакові події. Все це так чи інакше стосується секретного ордену, який століттями оберігає цінні реліквії. Факти і фантазії настільки тісно переплітаються у романі, що подекуди читачу доведеться відкривати підручник історії, щоб перевірити свої знання. Вчитель історії Марко Шептицький, нащадок славного митрополита, і фактично він виходить на слід таємничого ордену місяця, який заснований ще Богданом Хмельницьким, власне, і от він виходить на цей орден, найбільшою реліквією якого є щоденник Ісуса Христа, відомий в наукових колах як джерело Q. Власне, це можете загуглити, перевірити, що воно таке є. Ну і, власне, тут починаються такі пригоди, екшен, трилер, любовні історії. Богдан Савлюк вже відомий як автор міні-скульптур, теплих іграшок. І персонажів своєї книги втілив не лише на папері, а й надав їм цілком реальної форми, зліпивши з глини. Марко Шептицький – головний герой, такі чорні кучері в нього, сіра улюблена футболка з трьома жабами. Ось. І символічна книжечка Григорія Сковороди, яка там подорожує з ним у всій книзі. Прочитали за декілька годин, розповідають ті, хто вже встигли зануритися у таємничу атмосферу роману. Кажуть, книга настільки захопила з перших сторінок, що не змогли її відкласти, доки не дізналися, а що ж у фіналі. Сюжет, він дійсно настільки динамічний, захоплює, і фактично з кожного нового розділу ти дізнаєшся щось нове, щось для себе відкриваєш, думаєш, можливо, я щось таке вже бачив в історії, співставляєш факти, і плюс сама динаміка сюжету, знайомі якісь образи, знайомі такі моменти з власного міста, вони захоплюють і намагаєшся розібратися по ходу сюжету, а хто ж там головний інтриган, хто ж це все закручує. Ну і воно захоплює настільки, що ти не можеш відірватися. Пригодницькі романи, які торкаються історичних подій, нині популярні у світовій літературі, проте в Україні таких книг дуже мало, каже письменниця Любов Загоровська. А дебют Богдана Савлюка якраз заповнює цю нішу. Книга дуже сильно популяризує історію України, популяризує дослідження історії України. І, власне, те, що головний персонаж є дуже красивим, модним, успішним, освіченим, ерудованим юнаком, який там спортивної статури, так, на якого заглядаються дівчата, але по професії він вчитель історії в звичайній школі, який просто обожнює свою роботу. І це теж величезний плюс книги. Нині Богдан Савлюк вже працює над наступним романом та обіцяє, що персонажі Ордену Місяця будуть періодично з'являтися на його сторінках. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.